Україна за крок до своєї самостійної і незалежної церкви. Завтра, 5 січня, Вселенський патріарх Варфоломій у Константинополі підпише томос про автокефалію Помісної православної церкви України. А вже у неділю, у переддень Різдва, офіційно передасть його предстоятелю Української церкви митрополіту Епіфанію. На цих урочистостях буде присутній особисто і президент України Петро Порошенко. Надання томосу він називає важливим кроком до повної незалежності України. Великі надії на цю історичну подію разом з українцями покладають і кримські татари. Заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз переконаний, що незалежна від Росії нова Українська православна церква ще на крок наблизить і деокупацію Криму. Московский патриархат в Крыму был всегда очень активной, пятой колонной. Томос, то есть независимость Украинской православной церкви, влияние Москвы сильно ослабло, что тем самым, конечно же, очень сильно раздражает и в панической такой истерии бьется сейчас Россия.